Вітаю, новини розпочинають новий інформаційний тиждень. Мене звати Аліна Ященко і одразу до новин в регіоні. Близько 500 людей, за словами правоохоронців, зібралися вчора об 11:50 у сквері Героїв у Краматорську на мітинг-реквієм, приурочений четвертій річниці обстрілу міста. На мітингу вшанували пам'ять загиблих людей хвилиною мовчання. Свячинники помолилися за мир в Україні. Люди покладали квіти та несли поминальні лампадки до закладного каменю. На його місці побудують капличку на згадку про всіх загиблих на Сході. Нагадаю, 4 роки тому по центру Краматорська і аеродрому бойовики випустили 32 ракети зі системи залпового вогню «Смерч». Тоді загинуло 17 людей, понад 60 були поранені. Был обычный день. Мы с подругой пошли в аптеку купить лекарства. Моя подруга плохо слышала. И когда мы зашли в аптеку, мы услышали, увидели сначала зарево такое. Это была такая стрельба, что освещала большую часть города. Ракета прилетела біля мого дома на Дверцевій. Ну и родина была вдома тоді. Я не знаю, перелякалися дуже, бо будинок так ходуном ходив весь. Спочатку дуже страшно, тому що люди не знають, що це було. Потім, коли побачили, ще страшніше стало. Сьогодні на дорогах України з'являться ще 20 радарів Трукам для вимірювання швидкості. Про це повідомив заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. До цього приладів було 30. Також збільшилася кількість місць, де патрульні фіксуватимуть швидкість руху. Зокрема, в Донецькій області це ділянка дороги М14, Одеса-Мелітополь-Новоазовськ з 177-го кілометру та в Луганській області на трасі М26 Чугуїв-Мілове, ділянка дороги 175-го кілометру. 100 сорочок для немовлят планують вишити учасниці клубу «Файну» до травня місяця. Роздавати будуть безкоштовно в пологових будинках Донеччини на День вишиванки. Така акція в області проходить вчетверте. Команда Суспільного завітала до клубу, аби побачити, де створюють український традиційний одяг для новонароджених малюків. Подробиці далі. Соломія – одна з перших, хто отримала сорочку вишиту у клубі «Файно». Їй 3,5 роки. Саме тоді в Краматорську стартував проект «Народжені у вишиванках». Її бабуся щонеділі о 10-й годині приходить до дитячої бібліотеки. І разом з учасницями клубу створює вироби ручної роботи та вишиває. Цього року нам обласний центр культури закупили ось такі малесенькі розпашоночки. Ми потім знаходимо малюнки, їх аналізуємо, щоб вони були нешкідливі для дітей, і потім ми переносимо на вже готові розпашоночки. Ось таке у нас виходить. За словами пані Оксани, орнаменти та колір ниток, які наносять на сорочку, мають неабияке значення. Продумуємо кожен малюнок, щоб не було чорних кольорів, щоб були різниці хлопчик-дівчинка, щоб були кольори ніжні, світлі. Це в основному муліне, м'якенька тканина, м'якенькі нитки. До вишивання залучає і свою молодшу доньку Світлану. Самому може за один день кілька штук наробити, вона у нас вже професіонал, а у мене може дня два піти. Готову сорочку прасують та упаковують з вітальною листівкою. Долучитися до акції може кожен охочий, навіть якщо не вміє вишивати, тут навчають. Увидела, что не вышивает, тоже захотелось, ну, хотя я делаю это сама дома. Вот. Поэтому, может быть, я в ближайшее время тоже сделаю свой маленький вклад. Вже є готові 24 сорочки. Їх подарують в травні на День вишиванки по роділлям у Краматорську та Слов'янську. Аліна Ященко, Михайло Мураль. Новини на ЮАДонбас. На цьому ми на все. Більше інформації шукайте на нашому новому сайті dn.suspilne.media. Якщо у вас є запитання, ви можете подзвонити за номером на екрані. Бажаю вам бадьорого ранку і зустрінемося у цій студії о 8:00.